Pump – для щоденної підтримки імунітету. Я хочу розпочати цю годину із тієї новини, яка, можна сказати, стала сьогодні головною. Це повернення наших українських героїв додому. 130 військовополонених бійців повернулися сьогодні в Україну. Відбувся великий обмін 130 на 90. І ось з'явилися ексклюзивні кадри цього обміну від Служби безпеки України. Давайте разом з вами подивимось. Від цих кадрів справді сльози на очах, тому що, як дивишся, як дійсно радіють люди тому, що вони повертаються на рівну землю. Повернулися і жінки, яких зустрічають. І я не можу описати свої емоції, але насправді дуже важко дивитися, але водночас ти радієш тому, що ми повертаємо усіх наших бійців, кожного і кожну повертаємо додому. Я нагадаю, що 130 наших людей повернулися. Серед них це четверо жінок, ви навіть бачили це на своїх кадрах. Ну і, звісно, тут оборонці Маріуполя, оборонці Азовсталі і ті, хто боронив нас з вами, зокрема, під Бахмутом і Соледаром. Слава Україні, слава усім нашим героям і з поверненням додому. Але також не забуваємо, що наші герої віддають своє життя за нас з вами, тож допомагаємо їм. І ось з'явилася також сьогодні інформація, що у боях за Україну загинув, зокрема, легендарний військовий воїн Дмитро Коцюбайло, відомий як Да Вінчі. Свого часу він отримав найвищу державну нагороду – звання Героя України. Свій останній бій воїн присвятив під Бахмутом на Донеччині. Йому було 27 років і... Ось бачите, він із генералом із Залужним, і ось як його нагороджував президент у парламенті. Я на той час працювала парламентським кореспондентом і пам'ятаю цей момент, як дійсно цього військовослужбовця нагороджували. Ми тоді записували з ним інтерв'ю, синхрон, і коли ти дивишся, що ці люди, з ким ти спілкувався, кого ти знаєш, і вони ще такі молоді, в такому віці йдуть з нашого життя, то... Більше нічого не залишається, окрім того, як боротися і допомагати Збройним силам України робити все можливе, аби всі повернулися додому живими і аби ми наблизили нашу перемогу якшвидше.